Починаючи малювати, дуже важливо вибрати правильний сюжет для свого рівня малювання. У початківців часто не вистачає терпіння і концентрації для того, щоб завершити картину повністю. Що в такому випадку можу порадити? Беріть нескладні картини з одним героєм або предметом, щоб їх не було багато, з простою композицією і щоб головний герой був доволі крупним. Такий як цей лелека, що стоїть на дереві. Зверніть увагу, він доволі крупний, сюжет максимально простий, а з фоном роботи небагато. Саме такі прості сюжети допоможуть вам звикнути до фарби і отримати максимальне задоволення від малювання. А розмір лелеки дає можливість передати об'єм і багатство кольорової палітри, чого неможливо було б зробити, якби цей лелека був зовсім маленького розміру. Тож слідуйте цим правилам і починайте з простого. Після цього складні сюжети вам буде набагато легше малювати. Якщо цікаво, підписуйся, ми тут малюємо різними фарбами на різні теми.